Магазини, розетка до будинку. І Новий рік поруч для тих, хто поруч і на відстані. Тож і подарунки поруч, і знижки теж поруч. Бо на розетка величезний новорічний розпродаж уже. Знижки до 60%. З 14 грудня по 2 січня. Докладніше на розетка.com.ua. Стрес для найнезламніших родин. Наш Welcome to Roland Radio. If you like to help, please visit our homepage at rolandradio.net. And now, enjoy the finest Amstrad CPC tunes ever. Фарм. Протимікробний протизапальний препарат на рослинній основі, що швидко діє.